Ми запрошуємо до слова народного депутата України Сергія Лещенка. Будь ласка, пане Сергію, вам слово. Так, доброго дня, друзі. В мене інформація для вас відносно одного з найбільш одіозних соратників Януковича, людини, яка була багато років його правою рукою, Юрія Іванющенка. Багато разів ми вже повідомляли про те, що Іванющенка намагається всілякими способами досягнути угоди з нинішньою українською владою, щоб його зняли з міжнародного розшуку. І це вже сталося навесні цього року, коли Іванющенка рішенням суддів, які не мали на це жодного взагалі стосунку, зняли з розшуку, він став їздити в Європу до своєї родини, яка мешкає в Монако, його бачили на футбольних матчах в Мілані і так далі. А після цього начебто його було поновлено в розшуку. І на сьогодні я повідомляю таку новину. Суспільство про це нічого не чуло і не знає, але 22 серпня цього року Палата в кримінальних справах апеляційного суду міста Києва зняла Юрія Іванющенка з міжнародного розшуку вкотре. На сьогоднішній день ця особа знову може вільно пересуватися світом. Це сталося після того, як ці судді винесли рішення на скаргу Юрія Інакіївського, який оскаржував попереднє рішення першої інстанції Печерського суду, аби його затримали і під вартою доставили до суду для обрання запобіжного заходу. Отже, таким чином, що ми маємо на сьогодні? Вкотре Юра Інакіївський, який є найбільш одіозним, найбільш підступним соратником Януковича, знову користується свободою пересування по всьому світу. І це для мене є кричущою ознакою того, що існує змова на найвищому рівні в керівництві нашої держави. Чому? Тому що всі рішення по Іванющенку ухвалюються всупереч закону. Перший раз справа проти нього та закриття справи проти нього та зняття з розшуку було ухвалено Солом'янським судом міста Києва. Тоді як прокуратура, яка розслідує, перебуває в Печерському районі міста Києва. І взагалі жодного відношення Солом'янський суд до цього питання не має. Але суд виніс рішення, Іванющенко отримав свободу. Вдруге, Іванющенка з міжнародного розшуку знімав той самий одіозний суддя Чаус, який відомий всьому світу, що тримав свої корупційні збереження в банках, на огородах і таким чином взагалі дискредитував всю судову систему України. Саме той Чаус, якого нещодавно оголосили в розшук, саме він знімав Іванющенка з міжнародного розшуку, при тому, що він судить в Дніпровському районі, в районному суді міста Києва, тоді як справу по Іванющенку мав слухати лише Печерський. Це пряма вимога Кримінально-процесуального кодексу. І сьогодні вкотре ми бачимо, як відбувається свавілля, і Іванющенка знімають з розшуку, попри те, що на це не було жодних підстав. Пояснюю, апеляційний суд міста Києва не мав правових підстав переглядати ухвалу Печерського суду про розшук Іванющенка. Пряма норма, частина 5, стаття 190 Кримінально-процесуального кодексу України, вона стверджує, що рішення суду про розшук особи, фактично підстава для його розшуку по лінії Інтерполу, вона не підлягає оскарженню в апеляції. Попри все це, апеляційний суд міста Києва на чолі з головуючим суддею Присяжнюком, суддями Гліняний, Дзюбіна, Єфімов, Масенко. Ці п'ятеро суддів винесли ухвалу і зняли Іванющенка з міжнародного розшуку. Чи можливо так, що це відбувається системно, всупереч закону? Вже втретє суд приймає рішення відносно цієї людини, знімає її з розшуку, попри те, що на це немає підстав. Чи то підсудність не та, чи взагалі це рішення не оскаржується. Але це відбулося. На моє переконання, це може бути лише, коли існує змова на найвищому рівні в державі. Змова, яка відбувається в адміністрації президента за участі глави держави. Інакше в нашій країні рішення суди не приймають. Дякую за увагу.